Мама. Где? Сок. Хоть больше смеяться будут. Сок, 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 сок. Сок. Куди поліз, кошене? А те. Мушав все зажрати. Сок. Сок, малий. Сок. Йо. Йо. Він мені казав, що таке, такого нема. Що я йому показувала, що, розказувала ще раніше за плуга. Що плуг такий є? І що є плуг, і коні ходять за плугом. Він ні, такого не може бути, так не буває, каже. Покажу, що в Польщі буде сміятися. Все. Ну. Сук, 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 сук. Все. До Польщі. Все. Все.